ще зовсім трішки, і заграє шкільний дзвоник, і закінчаться уроки, і колежани розбіжаться по своїх улюблених гуртках. І тут на одному з гуртків залунають спів і звуки чарівної флейти. Цього разу від колежанського суцвіття пісня незвичайна. Пісня-казка з дуже цікавим змістом. Василь Сухомлинський, а пісня жива. У країні зелених луків жив веселий народ-співець. Він ростив хліб і співав пісні. У кожного була маленька сопілка. Та ось у країну зелених луків звідкись прийшов живоїд, ненавидник радості. Як тільки хто заспіває та заграє на сопілці, він підкрадається ззаду, хапає пісню і в рот. Там, де він пройде, помирають пісні. От уже всі пісні покопав живоїд. Залишилась у країні зелених луків одна лише сопілка. Помовч, а тоді ми з тобою і живоїда переможемо. Все мовчить у країні зелених луків. І сонечко померкло, зловтішається живоїд, ненавидник радості. Коли це там, де хлопець сховав сопілку, заграла мелодія. І заспівали її земля і небо, і вся країна зелених луків. А живоїд лежав собі на осонні, об'ївшись пісень. Ледве почув він, як навколо все співає, так і лопнув зі злості.